усі воїни на цій війні, вважає подружжя закарпатських художників Любові та Віталія Слободських. І кожен на своїй ділянці має допомагати наближувати перемогу над ворогом та мир в Україні. Родина поповнила виставку «Продаж» кількома своїми творами. Художник не повинен бути осторонь таких подій, які відбуваються якраз тепер в Україні. І художник повинен своїми роботами нести добро, радість, хоч якось допомагати людям, які захищають нас. Третя моя така виставка акційна. Дві в Ужгороді були, одна в Великому Березному. Ну, хоч чимось допомогти треба хлопчикам, які там на передовій. Знаєте, якби був трошки молодшим, то я б сам був там. Всеукраїнська виставка для бійців від митців ледь містила твори, які художники надали для продажу на користь українського війська. Це понад 100 картин на різну тематику та техніку виконання. Серед них виділяються унікальні образи святих, виконані на гонті зі старого храму. Також представлена ще одна символічна картина. Також представлена робота з Майдану, там Богородиця в обладунках, Богородиця Одегітрія. Вона весь час була на Майдані, під час того, як почались розстріли, сама ікона втріснула, так що така символічна, нам з музею Майдану передали цю ікону на наш проект. Організація таких заходів – це пріоритетно для нас. Тут дуже хороші експонати, тому надіюся, що благодійна виставка «Аукціон» пройде успішно. Вдасться зібрати якомога більше коштів і купити необхідні речі для хлопців на фронті. На різних ділянках фронту не вистачає приборів нічного бачення, на деяких тепловізори. У рамках мистецької акції організатори поширюють лотерею, яку розіграють під час закриття виставки. Серед лотів – коштовна ікона Олександра Самолюка «Богородиця знаменна». У міжнародному конкурсі пані Тереза вдруге бере участь заочно. Спочатку надсилає світлини акваріума, а згодом і саму роботу. Цього року фортуна їй усміхнула. 79-те місце нині проти майже 400-го минулоріч. Власноруч зібране каміння та гілки, добре обдумана ідея та кілька днів зосередженої роботи. Секрети успіху побудови нового маленького світу. Про своє захоплення жінка каже, це хобі всього життя. Почалося з дитинства, коли я була ще зовсім маленькою дитиною, там у мене дідусь був біологом, в нього завжди було різне в хаті і рибки, і живність. Мені це подобалося, він мені подарував тоді акваріум, і з того все і почалось. Мені це було цікаво, я пробувала якихось рибок там з ікри вирощувати. Лауреатка багатьох конкурсів пані Тереза ніколи не зупиняється на досягнутому. Наполеглива та цілеспрямована, так про закарпатську майстриню говорять друзі. Я постійно бачу її в процесі цієї роботи, тобто вона горить своїм захопленням, вона постійно, от в неї з'явилась нова ідея, вона приходить і вона просто світиться, вона починає розповідати. Вона ніколи не малює цього, вона ніколи не зображає свої ідеї, але от вона побачила ідею і все, вона тоді мусить її втілити. І неважливо, який це буде конкурс. Проте для повної віддачі захопленню жінці не вистачає часу. Попереду у неї ще багато ідей. Майстриня готується до нового конкурсу акваробіт. Воно мене поглинає повністю, інколи навіть може, як то кажуть, не посвячую себе сім'ї, так як тому, що це і нові роботи, і хочеться зробити щось нове, і ідеї. Воно мене повністю захопило. Для звичайних ужгородців аквадизайн – слово не нове, але цікаве. І Закарпаттю, вважають вони, таке заняття необхідне. Я побувала в Болгарії, от там я бачила, іменно на берегу моря. Ми були раз на одній виставці. Я думаю, що треба, звісно, це красиво, це розвиває любов до природи, художній смак. Це якби персонально для тих, хто любить це, любить вдома створювати якісь акваріуми. Для дітей цікаво спостерігати за рибами, як вони там розвиваються. Попереду в Терези Лазар ще багато планів та ідей, а поки готується до нового конкурсу, який відбудеться у вересні в столиці України. Дивишся.